«Шукай стартапи» – це соціально-освітній проєкт, автором ідеї і організатором якої виступила компанія KPMG в Україні разом з міжнародним спікером і венчурним інвестором Джоном Манейкіном, а також з нашими партнерами «Бізнес-молодість Україна», «Торгова промислова палата», «Форбс» як наш генеральний інформаційний партнер. Цей проєкт спрямований на те, щоб допомогти підприємцям, стартаперам започаткувати їх бізнес, розвиватися, знайти якісь шляхи фінансування, знатися, як краще запускати свій проєкт. На першому етапі учасники в клубі мали можливість послухати Джона Ванейкіна, Костянтина Карпушина з партнера компанії KPMG в Україні та «Бізнес-молодість». Під час двох днів їм розповідали, як запустити свій проєкт. Сьогодні у нас другий етап, і сьогодні учасники дізнаються, як знайти фінансування для свого проєкту шляхом краудфандингу та іншими можливими шляхами. Під час третього етапу учасники фази проєктів, які будуть одобрені, зможуть презентувати свої ідеї потенційним інвесторам. На перший етап проєкту зареєструвалось 4 тисячі осіб, та ми запросили 1200 учасників, які надіслали свої ідеї. Для другого етапу вони мали надіслати свої пічтеки. Пічтек – це презентація проєкту. І ми отримали більше 600 проєктів, і сьогодні запросили кожного стартапера разом зі своїм партнером. Сьогодні я вважаю, що в нас десь 800 людей, які слухають і беруть участь під час цих двох днів тренінгу.